Поки одна частина Європи кілька днів потерпає від аномальної спеки, в Болгарії ось уже кілька тижнів не припиняються проливні дощі. І це призвело до зниження туристичного потоку. Одразу в кількох районах країни оголосили режим надзвичайної ситуації через повені. Люди не тільки перестали ніжитися на пляжах, а ще й купувати сезонні товари і пляжні аксесуари. Продавці бідкаються, справи йдуть погано, продажі скоротилися вдвічі. Утім, метеорологи прогнозують, що сонячна погода повернеться на болгарське узбережжя до кінця тижня, температура повітря прогріється до 35 градусів із позначкою плюс.